Одного з наймолодших кримських заручників засудили потайки від родичів. Андрію Єнюкову, звинуваченому у нібито спробі підпалу російського складу з пальним, присудили 10 років колонії суворого режиму. Перші три з них бранець має провести у в'язниці. На оголошення незаконного вироку у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону окупанти не запросили навіть матір Андрія, розповів друг родини бранця, правозахисник Олег Софіаник у коментарі телеканалу АТР. За його словами, після жорстоких тортур електричним струмом і тривалого утримання у карцерах СІЗО Акмєжджі та Ростова, Єнюков виглядав пригніченим і змирився з присудом окупантів. Мать вообще была в неведении уже, она узнала приговор уже после того, как он был совершен, и когда уже пришла весточка, что Андрея везут, этапируют во Владимир, только тогда мать узнала об этом. Ее не приглашали, ей никто ничего не говорил. Единственный человек, который выступал, это так называемый секретный свидетель какой-то, то есть это их там человек, их стукач, который там информатор, это значит. В общем-то, на его показаниях лживых, то есть было построено это обвинение. Судилище відбулося під головуванням російського судді Кирила Кривцова. Він схвалював усю маячню, яку ФСБ видавала за докази провини, та повністю ігнорував заяви про, наприклад, катування електричним струмом 21-річного заручника, щоб вибити необхідні зізнання. Адже сфальшована ФСБ справа розвалювалася просто на очах. Мати Андрія свідчила, що до операції із затримання її сина у серпні 2022 року залучили фейкових соцпрацівників. Вони нібито мали оглянути умови проживання чотирьох неповнолітніх братів і сестер Андрія. Завбачливо обнишпорили всю оселю, а невдовзі їхніми слідами вдерлися російські силовики, які прихопили з собою усі речові докази, зокрема каністру пального і навіть заборонену в Росії книжку «Основи ісламу», адже Андрій кількома роками раніше прийняв іслам та ім'я Абдулла. Усі так звані докази, сфальшовані ФСБ, мали підтвердити звинувачення у підготовці теракту. Буцімто Андрій Єнюков готувався підпалити склад пального Чорноморського флоту у передмісті Ак'яра та пункт видачі гуманітарної допомоги жителям Донбасу. Утім, за обома адресами закинуті приміщення. Справжня причина переслідувань – повне неприйняття окупації Криму та вірність Україні, каже правозахисник. Единственная его вина была его проукраинская патриотическая позиция, его правозащитные посты в интернете и администрирование сайта «Севастополь – это Украина». Вот это была его вина перед оккупантами. И вот чтобы расправиться с человеком, они навесили на него террористические статьи, его пытали, пытали очень жестко. Ну вот они добились своего, и вот он получил этот чудовищный сталинский срок. Если в сущности ни за что, просто за то, что он оставался верным в своей стране, своему народу. Інформацію про стан бранця вдається отримати лише з листів інших в'язнів СІЗО номер 1 російського Ростова-на-Дону. Родині відомо, що 21-річний Андрій сильно схуд і втрачає здоров'я, в особливо жорстоких умовах одиночної камери. Виходячи з цього, єдиним порятунком близькі Андрія вважають якнайшвидший обмін. Никакая апелляция, никакие адвокаты, сейчас никто не поможет, только обмен. Я обращался вот к уполномоченным по правам человека в Киев. Ну вот они взяли его документы, Андрея, его дело к рассмотрению. Ну как оно, на каком оно стадии находится, будет ли он включен в списки на обмен? Ну в настоящее время я не владею информацией, я не знаю. Надо бороться за это, надо по крайней мере стремиться, надо парня вырвать из этой машины репрессивной. Попередньо відомо, що одного з наймолодших цивільних заручників з Криму Андрія Єнюкова етапуватимуть до однієї з найжорстокіших російських в'язниць, відомої як Владимирський Централ. Там незаконно утримують і інших поневолених громадян України – художника Богдана Зізу з Кезлєва, коваля з Сак, Олега Приходька, тяжкохворого кримця Амета Сулейманова та багатьох інших.